перших днів повномасштабної війни багато хто став волонтерити. Але за півтора року витримали не всі. З різних причин. Не засуджуємо. Та цінуємо тих, хто не здався, не стомився, продовжує свою нелегку добровільну місію. Навколо смілянина Максима Калашника об'єдналися люди, які всім, чим можуть, далі допомагають військовим. Серед них і брати, що ремонтують автівки для бійців. Займаємося ремонтом автомобілів міста Сміла. І ви теж член цієї волонтерської організації? Я, мій брат один, Богдан Манько, і наш брат третій, Олег Діденко. Ми втроєм працюємо і ремонтуємо автомобілі для Збройних сил України. Все заради перемоги. Дякую вам. У нас 22 чоловіка зараз волонтерської організації. Ми всі... У вас вже списки є, да? Тоді все було так на то... Небагато, але кожен займається якоюсь справою. От, наприклад, хлопці ремонтують кардан. Крайній раз, коли їздили, вони віддали кардан на 110-ту бригаду. Хлопці, дякую дуже велике за допомогу, за те, що зремонтували кардан. Бо без машини дуже тяжко. На даний момент без машини дуже тяжко. Дякую дуже велике. Слава Україні! Героям слава! Це хлопці працюють на Авдіївці і прилеглих напрямках, які боронять нашу землю. Це автомобіль військовий, їхній, яким вони працюють на позиціях. Також є велика подяка від хлопців, тому що вони працюють, там десь якісь осколки, вони вдарили по кардану, на ньому їхати невозможно. Вони їдуть там 30 кілометрів більше, починає машину тіліпати. І ці всі привозять сюди, присилають по пошті. Також я їду, забираю і привожу хлопця, вони ремонтують і передають туди назад. Ми їдемо по лінії фронту, починаю від Оріхова і закінчуємо Лиманом, буває Куп'янськом, тим краєм і виїжджаємо через Харків домой. Отакий круг. І ми проїжджаємо всю лінію фронту. От хлопцям передаємо це все. І хлопці долучилися до нашої організації, і вони займаються безпосередньо тим, як ремонтують кардани, і передаємо ми хлопцям. Є хлопці, так само Сергій Печенко, він ремонтує автомобілі на сьогоднішній день, зараз на перву танку ремонтує, стоїть Сорента і розібраний двигун повністю, і займається ремонтом цього автомобіля. На першу танкову передали 32-й БАТ, також автомобіль Кенго, також була відремонтована попередньо. Хлопці, дуже вам дякую. Всім волонтерам з Кілянська. Серега, дуже дякую. Нам в Куп'янську там так техніки не вистачає. Ти відремонтував, воно нас вивчає. Друже, ти справжня людина. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Наразі передають своєму товаришу, військовому ЗСУ Євгену, автомобіль Міцубіші. Автомобіль, який придбали хлопці, а також всі небайдужі люди, які долучилися до збору коштів на даний автомобіль. Це для 72-ї бригади, побратим нашій, смілянин, який працює і виконує роботу для захисту нашої країни. От, хочемо подякувати цим людям за те, що вони зробили цю велику справу. А також хлопці, які підготували, відремонтували цей автомобіль, поставили на колеса, так, щоб він міг рухатись і допомагати хлопцям там на позиціях, де виконують вони бойові завдання. Власне, закупівлею та ремонтом цього позашляховика займались гуртом, твердять брати-авторемонтники. Дякують всім, хто теж долучився до справи. Велике дякую передаємо всім тим своїм знайомим, товаришам, які долучилися до даного збору для цього автомобіля, для збору коштів на його ремонт. І всі ті люди, хто допомогли загрузити даний автомобіль хлопцям, щоб передати їм добренники якісь, поблагодарити за те, що вони нас захищають. І взагалі, щоб було все приємно. І дай Бог, щоб цей автомобіль приїхав сюди після перемоги цілим і непошкодженим. І також і всі хлопці, що були цілі і непошкоджені. Велику участь у зборі прийняли у допомозі магазин «М'ясокрай». Потім хлопці, які ремонтують кардані вали у Смілі і допомагають Збройним силам, тому що всі автомобілі зараз в основному на повному приводі. Також Влад Базяк, який відремонтував даний автомобіль по його пошкодженням, велике вкладення зробив своїми хлопцями. І всі ті небайдужі, які долучились до нашого збору, хлопці, волонтери із Звенігородки, які дали нам прилад нічного бачення на даний автомобіль. І всім, кого не
пом'янули. Велике дякуємо. Всі, хто скидав гроші, знайте, що це для доброго діла, для перемоги. Смілянин військовослужбовець Євген першим перевірив потужності автівки після ремонту. Такі транспортні засоби там, твердить, їм просто життєво необхідні. Своїм побратимам також привезе чимало смаколиків. Все там цінують, все необхідне. За домашнім теж дуже сумують. Також Євген самотужки під'єднав прилад нічного бачення на свого нового бойового коня. Мужика, скажи пару слов. Улибнися. Потім після перемоги. А ще хочу, я побажав Женчику, коли Жека сам встановлював камеру на кришу і бив дирку в криші. Йому дуже шкода було, даний автомобіль дирявий. То я побажав, щоб це була остання дирка, яка має на цій машині бути. Давай, скажемо, отвір. Отвір, зроблений для шнурка для камери. Правильно? Щоб він був останній. Оце воно зверху, так, встановлено? Так, а під козирком монітор, по якому вночі без освітлення може автомобіль передвигатися. Угу. Без жодного освітлення, прибор нічного бачення, і вона їде по монітору. Так що якось так? Так. Круто, класно. Женчик за власний рахунок купив нову резину. Хлопці виділили кошти на заправку даного автомобіля, який доїде до лінії фронту. Це все наші небайдужі сміляни, які вірять, що буде перемога і все заради неї. А всім, хто стомився, хто опустив руки, хто вважає, що лише влада повинна допомагати захисникам, волонтери наголошують. За цими чварами і суперечками ми забуваємо. Війна йде, і нашим хлопцям там не переливки. Допомагаємо всім, чим можна. Нам ніхто не допомагає, не підтримує, так, крім тих людей, які долучаються просто особисто, точечно, так як на цей автомобіль, щоб передати хлопцям напряму. Все. У вас теж є якісь сторінки в соцмережах, де вас так, можна шукати? Так, є Фейсбук, Інстаграм, ми ведемо свою сторінку, показуємо людям, так само села, які нам трошки допомагають харчами, і ми возимо їх на передові позиції вже півтори року. І Ташлицька громада, Санжариська, так само Гриша Жегас, що який ремонтує автомобілі. Ми також всі разом співпрацюємо. Всі чесні, які волонтери є в нас в Смілі, ми всі гуртуємося і працюємо для цієї великої справи. Так само в нас є Березняки, Велика Яблунівка, школи в Смілі, які також збирають, гімназії, так само технікум. Вони по чуть-чуть збирають всі, ну і ми передаємо. Є у нас ще одна машина волонтерська, це Міша, який їздить також туди на схід і возить харчі хлопцям, також закриває їхні потреби. Так. Ну, небагато людей залишилося, якщо в початку війни це було 16 екіпажів, то на сьогоднішній день це два, ну і ще капелан, отець Михайло їздив, це що ми знаємо. Можливо, ще хтось їздить там із так постійно, можливо, ми не знаємо цих хлопців або дівчат, які також допомагають. Але всі роблять тихенько цю справу, допомагаючи хлопцям на схід. Їздячи до своїх рідних, передаючи їм всі харчі, ми так само робимо, допомагаючи другим людям перевезти ці харчі, речі, які їм потрібні. Хлопцям. От наша така маленька. Ну, а що ми ще робимо, щоб дешевше було? Хлопцям треба скоби, да, наприклад. Одна скоба вартує в магазині стільки 45 гривень. Для того, щоб їх купити, це дуже дорого. Тобто 100 скоб обходиться в 4,5 тисячі гривень приблизно. Ми збираємо кошти, хто небайдуже скидається. Купляємо на ті кошти арматуру, яка вартує метр, наприклад, 21 гривню з копійками. І з одного метру виходить з 10-ї арматури дві гарних скоби. А це значить, що 100 скоб обходиться у набагато менші кошти. Самі хлопці на заводі гнуть ці скоби, зарізають і відправляємо по запиту, де треба скоби, туди відправляємо цвяхи, скоби, молотки і все те по списку, що просять. Командири, там треба те-то. Поступає список, відкриваємо серед своїх збір, збираємо якісь кошти. Що зібрали, що не зібрали, доложили, купили і передаємо. Тож підтримуємо волонтерів і надалі, бо вони збирають реальні нагальні потреби від військових на позиціях та медиків у пересувних шпиталях. Слідкуйте за їх сторінками у Фейсбуці і Інстаграмі. Волонтери для ЗСУ «Сміла». Всі звіти про доставку адресатам там теж є.